Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм бізнесу селі Дібрівка. Сьогодні у нас 27 травня 2023 року. І я продовжую свої огляди нашої продукції, нашого маленького сімейного бізнесу. І сьогоднішній огляд буде присвячено огірку Салют. Як він плодоносить, як він себе поводить у теплиці. Значить, в цій теплиці він був висаджений близько 15 квітня. Я буду старатися проводити огляди тільки в одній теплиці, щоб була якби порівняльна характеристика, через те, що висаджували ми взагалі огірок десь з 8 квітня починали і десь 1 травня закінчували останній. Ось цей був висаджений десь приблизно близько 15 квітня. Це може бути 1-2 дні туди-сюди. Значить, вже ми сьогодні провели четверту виборку. Потрошки збільшується. Виборки зараз проводимо через день. Починаємо вибирати в 6 годин ранку. Один раз спробували ввечері, не сподобалось через те, що ввечері після дня огірок м'якуватий. Не сподобалось вибирати ввечері. Хоча ввечері теж доволі непогано, комфортно в теплиці. Не так, як зараз. Зараз ось скільки вже 10.06. В теплиці вже доволі так неприємно. Градусів, мабуть, під 40. Так що ось так. Значить, 4 виборки ми вже провели. Збільшується кількість огірка. Раз в тиждень ми його обробляємо. Обробляємо ми його профілактично біологічними препаратами Актофіт. І підживлюємо ми солюкатом, в якому є там і магній, і фосфор. Поливаємо, стараємося поливати десь раз в 3 дні. У нас тут мульча. Ви бачили, мульчуюча плівка, він не так швидко висихає. В принципі, з цим питань ніяких немає. Така в нас. Зараз ситуація із огірком. Огірок Салют дуже. Він мені подобається. Подобається дуже гарне забарвлення, темно-зелене забарвлення. На смак дуже хороший. Перший, питань нема. Але мені дуже подобається огірочок. Смачний, пахнючий, свіжий. Свіжий і ще раз свіжий. Це саме головне, що ми маємо. Свіжість. Він. Все. 2 години тому його вирвали, вибрали, і вже він на прилавках у магазині. Ось так. Маєте можливість брати смачний огірок. Гарного дня всім. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.